Ніна Скиба, громадська організація «Жіноча сотня». Ще раз наголошую, ми проти незаконного будівництва. Хочуть будувати, дають хороші ціни, будь ласка, хай зроблять дозвольні документи і будують на здоров'я. Шановні депутати, я вас хочу просто попередити, якщо будете голосувати за це рішення, то ви будете лобіювати незаконне будівництво. Відповідно, ви будете перешкоджати і шкодити громаді Рівного. Відповідно, кожен з вас, хто проголосує за, буде висвітлений в засобах масової інформації і не тільки буде доведений до відома з цієї Рівненщини. Так, ми просто будемо розповсюджувати листівки з тими іменами, хто проголосував за. Дякую.